мені дали ключа. Я дав залог, дивіться, що потім наказали, робочий клас. Так, треба тагнути себе. Робочий клас. А що це позаду? А це Бредлі. Бредлі, американські наші військові штучки. Ось це, робочий клас. Бачите, якого ключа родали? Це взагалі можна навіть сказати, що на залізниці такими, мабуть, працюють. Я поки ще не втратив оптимізм. Потім ще, коли я зроблю декілька спроб, тоді я здуюся вже, да, і заспокоюся. Я намагаюся цій людині, яка їде мені на допомогу, якщо мені вдасться це поремонтувати, то поїхати йому на зустріч, щоб він менше їздив. Бо він якби їде, це вже робить мені послугу, знаючи, що в мене квітки на літак на завтра. От. Ну, ключик серйозний. З таким ключом. Таким ключом можна навіть наводити справедливість, я думаю, да? Такі інструменти. Можна сказати, я йому дав його потримати, він не втримав. Інфаркт стався. Правильно. Так, ще й дощ починається. Отакі у нас справи. Дивлюсь на траки, дуже багато ветеранів. Ветеранів армії, неві. Люди сідають, їдуть за кермо. Це теж така свободолюбива трошки професія. Це ті, хто не любить в офісі сидіти, да? І там постійно ходить якийсь соглядатай, да, який каже тобі, як треба працювати. То люди, я знаю, багато що закінчили в офісах працювати. І... Так, ну що, будемо робити спробу. Так, давайте я буду це робити з вами. Так, як цю штуку зажати, щоб вона не дівалася. Отже, півроку я, чи рік, під трак навіть не залазив ніколи. Все, прийшлося лізти. Зараз ми тут будемо ховатися від дощу. Також я обіцяв хлопцю його ключа не подряпати. Отже, лідер революційного руху залазить. Так, де там та штука? Залазить сюди. І на цей раз повинно спрацювати. Що? Що ти будеш робити з ним? Так. Його ще треба перекрутити, як він був. Так, я вже всю орієнтацію загубив. Як воно було? Я навіть не пам'ятаю. Але ключ теж маленький. От зараза. Ні, ну, це вже якесь знущання прямо. Майже. Ні, ну що за приколи? Зрозуміло, це європейський розмір. Цей ключ у нас 1,3 дюйма. А фільтр стоїть, бо це Мерседес цю машину виготовляє. Фільтр стоїть на європейський розмір. Знущання. Так, вилазимо. З ключом та телефоном. Добре. Добре, що я ще не такий товстий. І йдемо третій раз просити ключа. Це капець якийсь. Механік великий. Ні, ну я розбираюсь трошки. Слухайте, я взагалі, ну, восени я ж їду в цей мотоподорож, хто не знає. Я поїду в мотоподорож, буду знімати якби документальний фільм. Хочу присвятити солдатам нашим українським, які віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість
здійснювати свої мрії. У них були свої мрії, і вони їми пожертвували ради нас. Тому, скільки ми про них пам'ятаємо, стільки вони живі. І ми повинні про них пам'ятати. І тому я цю подорож задумав, байки я придбав. Правда, він для мене трошки високий. Я так носочками тільки достаю. Ну, я думаю, якщо я його завантажу, там добре. Хоча там парадокс. Його не можна сильно завантажувати. Я навіть титанову виделку та цю ложку придбав, щоб полегше було. Ну, трошки він завантажиться, він трошки просяде, може бути. Тоді я буду діставати. Ну, це капець. Чи як у вас кажуть? Ключ замаленький. Наступний розмір може бути завеликий. Ось чому проблема. І тоді вже я не думаю, що вдасться щось зробити. Хоча завеликий, я можу ще туди щось, якусь шматочок металу підкласти, я так думаю. Hey man. We need to switch it for the bigger one. You need a bigger one? Little bit bigger, yeah. I think it's European size there. Oh, metric? I think it's metric, that Freightliner. So maybe, just maybe, we can use something a little bit bigger. It's a DF. He took it somewhere here. No. Oh, look at that monkey wrench. Maybe this one. You want to try that one? Yeah, I think this is it, yeah. You can try that one. That's okay. Just yeah, I gave him $100 so he doesn't, you know. Yeah, yeah. This is serious shit. Yeah, I'm streaming that for. That right there grabs really good. Grabs hard. Really good, okay. Yeah. Because this thing is made from plastic. Okay, did you put it back? No. He got another box. Hold on, I want. Yeah, over here. That's where he got it from. A little bigger would be this one, probably. Right, yeah, this is 1.75, so... So... 5/8? No? It's either this one, or that one. It's either this one will work, or this one. Can I take both, just in case, so I don't go back and forth? Yeah. All right, man. I'll be right back. Okay? Sorry about it. Тепер я справжній мастер і командир важкої індустрії. Робіть скріншоти, коли я стану міністром чого там, я не знаю. Міністром залізничного транспорту, то це вам скріншати ці згодяться, ви скажете, що ви там на Ташбаєва гоните, подивіться на його біографію, дивіться, з якими ключами він працював. Ой, я не можу. Ну зараз я його точно відкручу. Але ті, хто колись ліз вгору, знають, що залізти це одне, а от злізти... Ви ж пам'ятаєте, 12 стільчиків, да, мене ж постійно з цим, з Бендером, Остапом Бендером порівнюють. Пам'ятаєте, да? Отець Федор, як схопив ковбасу, як він заліз, а злізти вже не міг. То відкрутимо, а от закрутимо ми чи це назад, гарантій немає ніяких. Бо взагалі, по правилам, ці штуки ніхто не повинен чіпати, це повинен робити тільки ділер. Ділер, який погодився це робити, знаходиться в штаті Теннессі. Це звідсіля теж. Треба назад повертатися. Назад повертатися ми не звикли, да? Тільки вперед. Так що поки мій товариш, бідолага, вже там їде десь, через ці трафіки східного узбережжя, я тут, в Вірджинії, спробую зараз. Може, вдасться законопатити цю штуку. А це не придумують. Всяка головна біль. А це лише система, яка робить просто, ну, вихлоп, робить безпечним для екології. І вона дуже ненадійна. Вона була взагалі ще більш ненадійна. Це якби більш надійніша. Бачите, да? Що відбувається? Бачите, да? Лідер
Лідер революції повинен лазити тут. Чисто з поваги до американської екології. Зараза, великий. Трошки великий. Що значить європейський розмір? Але... А ви кажете, коли корупцію не здолаємо? Це ж просто смішно. В порівнянні з цим це ніщо. Я сподіваюсь, воно мене не об'є ці зарази. Що це за тема? Ага. Ось і проблема дисфункційності цієї маленької державної системи. Бачите? Якщо ми це законопатимо, то все повинно стати нормальним. Так, це є фільтр якийсь тут. Фільтр міняти ми не будемо. Така зараза вонюча, якась аміачна рідина. А це була, я не знаю для чого, гумова така штучка. І в неї дирочка. Так, а як її тепер законопатити? Оце буде цікаво. Ну, спробуємо. Так. Саме важко було не відкрутити, а залізти та вилізти. Оце... Тут же нема зовсім місця, подивіться. Бачите? Був би я... трішечки більш годований, я б туди вже не заліз. Так, оцю резиночку нам треба або знайти нову, або цю заклеїти. Скоріш ми... купити її тут не знаю. В них нема таких запчастин тут, на жаль. Це вважається таке дуже... Так, давайте я йому один ключ віднесу зараз. Одразу віддам. І скажу, що він не... Ось у мене наборчик інструментів, бачите? Бачите, які ми підготовлені. Зремонтувати, щоб любителі шоколаду не тішились? Слухайте, любителі шоколаду хай відпочинуть. Я журнал «Юний технік» виписував, коли я ще був в другому, здається, класі. Середньої школи номер 17, місто Черкас. І ця була, як і техніка молодежі. Я, повірте, я руками можу зробити все. Весь цей трак можу, якщо захочу, розберу та зберу. Ну, трошки хвалько, да, але це не означає, що якщо я хвалько, то я нічого не вмію. О, зараз ми придумаємо щось з цією гумовою штучкою. І я думаю, потім ми зробимо процедуру спеціальну, нажимається кнопочка, і трак починає начебто сам чистити цю систему. Це займає 40 хвилин. Якщо після 40 хвилин в мене погаснуть три лампочки і комп'ютерне warning, тобто попередження, що швидкість лімітована до 5 миль в час, то це означає, що ми знову боєздатні, маленький боєздатний підрозділ, да? Я думаю, цю гуму, зараза, як її заклеїти, от я не знаю, в мене всі гумові причиндали, до речі, в мотоциклі. Я вже зібрав дорогу. Якщо там щось з якоюсь там шиною щось буде, да? Камери. А тут я навіть не уявляю, як з цим поратися. І у них, я не думаю,
А це їх списали, чи що з ними роблять? Ось, бачите? Це US Army чи Marines? Це схоже на Marines. Морська піхота. Це в них кольори такі тут. Це механіки так працюють, бачите, у них таке. Оцей тулбакс коштує снепан, бачите? А це тільки ящик коштує 10 тисяч доларів. Весь інструмент дуже-дуже дорогий. Коли механіка приймають на роботу, його питають, наскільки грошей в тебе є інструменту. Коли він каже, в мене на 15 тисяч доларів інструменту, тоді розуміють, що ця людина якби цією професією, да, займається серйозно. І той, хто не вміє, він ніколи не вкладе такі гроші в інструмент. Розуміло, да? Це я коли приїхав, дивіться, які ящики. Ось його метка, який красивий. На амортизаторах колеса і всі діла, да? Ну, тут люди до всього відносяться дуже серйозно. Так. Добре, я хлопцю покладу цей ключ назад, з його дозволу. З його дозволу покладу назад. Ні, герметиком не знаю, вийде чи. Ну зараз ми щось будемо придумувати, тому що так не можна нічого зробити. Це ж копійчина штучка, копійчина. Yeah, I put the other one back, but the silver one... The silver one, I needed to screw that thing back. Look, that's what happened. When you open up the cover, this thing goes and then filter. Oh, say hello. That's people in Europe. Okay. I was showing them your toolbox and I told them it's like 15, maybe $20,000 worth of tool, maybe 20. More. 20? Yeah. 20 тисяч доларів в інструменті у людини. Оце механік такий, професійний. Okay, yeah, I'm just, you know, telling them the way how we do things here, yeah. So they learn. You got the... I got the wrench. Yeah, I'm gonna finish, then I'm gonna bring it back to you. Go ahead. I know, so I'm thinking duct tape, something, like redneck fix. What do you think? Probably not? No, probably not. Oh, man, so what to do? Oh, maybe like sealant, you know, that... No? Take it in there, show it to the manager, he might... Might have something. He started stocking some of that DEF stuff. But yeah. Okay, let me double check. Yeah. Okay, thanks. На 20 тисяч доларів інструменту, хлопця. Отак от. Це вам не там. Ну так вони заробляють. Механік тут працює механік. Йому менше, ніж 26 доларів на годину не платять. З таким інструментом. Людина, це його... Вибачаюсь, мені позвонили, сказали, що трак цей. Бляха-муха. Так, задовбала ця штука, буду в руках тримати. Цей евакуатор для великих траків, теж є евакуатор, він дуже дорогий, до речі. Він дуже дорогий. Ми вже 100 доларів потратили лише на те, що намагалися комп'ютером зробити обнуляння, чи як це правильно сказати. І воно, звісно, його не зробило, тому що тут, ну, проблеми. Зараз я спробую. Це залишилося в мене ще 30-40 хвилин, щоб це зробити. Якщо я це зроблю і воно спрацює, тоді то у трак йому просто дадуть гроші за те, що він приїхав, і його відпустять назад. Якщо ж він потягне, то це зовсім другі гроші. Ну, це може бути навіть 1500 доларів, 2000 доларів. Лише за те, щоб цю мою величезну, причому повністю, в мене максимальна вага зараз, повністю завантажену фуру, відтягнути на ділершип. І оця штука копійчина, от вона коштує, мабуть, 3 долари. Оце з цієї 3 доларів, да, зараз хтось попаде, ну не хтось, а власники компанії можуть попасти 1500 тоу трак, і ще поки поремонтують, хоча вже діагностику всю ми зробили, скажімо так. Ну, 4000 доларів. Отак працює економіка. Всі мають свій шматок хліба. Водій тоу трака має свій шматок хліба, механіки мають свій шматок хліба, ділершип. Всі працюють, все так закручено, що якимось таким чином. Ну добре, який вантаж я везу? Я везу, знаєте що, зелений лук, до речі. Зелений такий, що з борщиком, з пампушечками дуже добре йде. Все, давайте, я буду намагатися вирішити цю проблему до того, як приїде цей heavy-duty evacuator. Дякую.